Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині підірвали і підпалили автомобіль чемпіона світу з кікбоксингу Раміля Ахмедова. Принаймні, так стверджує сам постраждалий. Злочин стався серед ночі в одному з житлових кварталів Павлограда, де, власне, і мешкає спортсмен. Правоохоронцям Ахмедов повідомив, що свідки інциденту бачили, як біля його Honda Accord крутився якийсь чоловік, що, можливо, і застосував гранату. 24-річний кікбоксер зізнався, ворогів немає, ну а заздрісники були, є і будуть. У поліції злочин коментують стримано і додають, що вибуху, який би спричинив займання, експерти не виявили. Тож поки що нічні події кваліфікували як порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Вибуху не було. В рамках кримінального провадження поліція встановлює ймовірних свідків, відпрацьовує відео з камер спостереження, проводиться ряд розшуково-оперативних заходів, які допоможуть встановити, що саме слугувало якраз загорання автомобілю.